Як часто при будівництві потрібна шпильку чи гайку конкретного DIN стандарту, а не просто М6, М12? Ну, гарне питання від пан Віталію. Тому що насправді дійсно ці речі повинні розраховуватися, тому що, на жаль, на сьогоднішній день у нас на ринку багато китайських болтів, шпілік, і там дуже фуфловий метал. Тобто злізує різьбу під навантаженням і ненадійне з'єднання виходить. І виходить так, що коли ми купуємо шпільку, ту вже цинковану, на ній нема маркування. Ну, просто немає, все. По досвіду, от ми ставимо шпількою М14, М16. Ну, або ту, або ту. Тонкіше ми жодного разу не ставили, і проблем у наших замовників поки що не було ні у кого. Тобто шпільки купуються, ну, виконроб купується, ніхто не вказує стандарт, зусилля там і так далі. Хоча так, ви праві. Тобто такі речі повинні бути розраховані, вказані в проєкт там і так далі. Ну, в приватному будівництві, ви знаєте, іноді краще закласти міцність більшу, ніж робити розрахунки. Це виходить дорожче. Все ж таки, на великому будівництві такі розрахунки, вони дозволяють дуже сильно зменшити бюджет будівництва. А коли людина будує один будинок, виходить недоцільно робити оці розрахунки. Просто можна збільшити діаметр той же шпільки, того ж болту там і так далі. Будівництво все ж таки, воно таке доволі грубе. Це не машина будівництва. Але коли у вас дах на 20-му поверхі, от там краще все рахувати, бо там дуже сильне вітрове навантаження.